Шановні кам'янчани, щиро вітаю вас із завершенням Євро-2012. Кам'янець не став осторонь цієї величезної футбольної події. Нам вдалося створити найбільшу в Україні соціальну фан-зону, спортивне містечко. Кожен із вас став частиною цього свята, адже хтось приходив в якості вболівальника, хтось приходив в якості учасника різних активностей, які були на нашій соціальній фан-зоні. Без вас це свято не вдалося б. Тому щиро дякую усім.